Вынужденные переселенцы и ряд общественных организаций 7 июня вышли на пресс-конференцию к зданию Кабинета министров Украины. Проте ситуация все эти 5 месяцев лишь загострилась. Организаторы требуют от Кабмина внести изменения в постановление номер 509, которое в нынешнем виде противоречит принятым изменениям в законы Украины по усилению гарантий соблюдения прав и свобод внутренне перемещенных лиц. Из-за несоответствия постановления закону Управление Министерства труда и соцполитики, а также Пенсионного фонда не признают действительными справки о статусе внутренне перемещенных лиц без штампа Государственной миграционной службы. Миграционная служба, в свою очередь, руководствуясь законом, с 13 января этого года эти штампы на справках не ставит. На сьогодні уряд не дає відповідь на просте питання, чи треба ставити штамп на довідці, чи не треба. Бо один орган виконавчої влади каже, що такий штамп ставити треба, а інший орган, який ставив раніше такий штамп, каже, що він позбавлений законом такого права. І виходить, що ми не можемо всередині уряду знайти одну просту відповідь. А чим далі заходить внутрішньопереміщена особа і стає питання її соціалізації, інтеграції, працевлаштування, тим важкішими стають ці питання і вирішити їх. Это, по словам правозащитников, привело к коллапсу при назначении пенсии и социальных выплат переселенцам. Людина, выезжаючи из одного подконтрольного Украине места до другого, втрачає абсолютно будь-які можливості відновити свою довідку, оскільки штампи міграційної служби не ставляться, ви вже про це чули, а таким чином людина позбавляється будь-якого джерела доходів. І неможливість отримати ані пенсію, ані виплати на народження дитини, ані соціальні виплати по покриттю орендної плати та комунальних послуг. Кроме того, без внесения изменений в постановление 509 срок действия справки о постановке на учет вынужденных переселенцев составляет 6 месяцев со дня ее выдачи, хотя по закону она бессрочна. Ситуация лишь в нашей стране, когда Конституция Украины вважається нижче, ніж якийсь підзаконний акт, коли довідка переселенця вважається більшим документом, аніж звичайний паспорт громадянина України. Тому що більшість прав, які є у громадянина, вони дані йому від народження, дані і закріплені у Конституції України. Якраз таки ті постанови, вони в тому числі обмежують конституційні права внутрішньопереміщених осіб. В Министерстве социальной политики Украины уверяют, проект изменений в постановление Кабмина номер 509 уже подготовлен и буквально завтра, 8 июня, будет рассмотрен на заседании правительства. Цим проектом постанови, зокрема, скасовується норма щодо проставляння відмітки Державної міграційної служби. Тобто цієї норми вже в проекті постанови немає. Крім того, врегульовуються інші проблемні питання. Зокрема, це, що довідка буде також в проекті постанови прописано, що вона діє безстроково. Право на отримання довідки також будуть мати іноземці та особи без громадянства. По словам главы профильного управления Министерства соцполитики Украины Любови Черской, изменения, внесенные в дискриминирующее постановление Кабмина, предусматривают также получение статуса внутренне перемещенного лица ребенком, который родился на подконтрольной Украине территории в семье вынужденных переселенцев. По данным Министерства социальной политики Украины, по состоянию на 23 мая на учете состоят 1 783 696 переселенцев из оккупированных районов Донбасса и аннексированного России Крыма.